Доброго дня. 24 лютого наша країна прокинулася від вибухів. В це дуже було складно повірити, що в нас почалася війна. Я не вірила до останнього. Це був самий страшний день за всю історію війни, тому що ніхто не розумів, що відбувається, чим воно закінчиться, що буде далі. Ми прожили з дітьми в окупації більше 3 місяців, потім вирішили виїжджати. Приїхали ми з Херсона до Одеси. Зараз винаймаємо тут житло. Отримували допомогу від організації ООН, отримуємо гуманітарну допомогу від різних організацій, нам дають продуктові набори, гігієнічні набори. В Одесі більш-менш спокійно, бувають вибухи, діти, звичайно, лякаються, я їх відволікаю, та вони заспокоюються. Дуже хочеться, щоб це вже припинилося. Хочеться спокою. Хочеться жити, як раніше. Хочу, щоб почув весь світ, що ми цього не заслуговуємо. Ми хочемо просто жити спокійно. Хочемо повернутися до свого життя, яке було. Ми жили добре, в нас все було. Зараз просто чекаємо, коли все закінчиться. Моїх дітей зовуть Анастасія, 13 років, та Іван, йому майже 8. Наша дочка, моя дочка, зараз поїхала до свого батька, до Польщі на зимові канікули. Хочу, щоб дитина трошки відпочила.